Перед закриттям конверту не забудьте скористатися усіма грошима, які у вас є на рахунку. Наприклад, можна перерахувати кошти собі на інший рахунок або витратити їх онлайн або офлайн. Головне, щоб перед закриттям конверту у вас на рахунку залишалося не більше ніж 20 гривень або еквівалент $1, 1 євро. Далі, для того, щоб закрити конверт, його закрити можна в будь-який момент у застосунку Приват24. Переходимо в меню у застосунку конверти, воно знаходиться знизу екрану. Обираємо конверт, який бажаємо закрити. Далі керування карткою і закриваємо конверт. Натискаємо закрити конверт, прогортаємо донизу. Підтверджуємо закриття. Якщо ж ви хочете закрити конверт у веб-версії, тобто не через застосунок, то обираємо гаманець. Далі нижче знаходимо конверти. Обираємо конверт, який хочемо закрити. І далі так само керування карткою і закрити конверт. Прогортаємо